Микола Миколаєнко – український письменник, поет, перекладач і драматург. Родом із Криворізького району. До свого сторіччя літератор не дожив усього 18 днів. Пам'яті видатного творця Дніпропетровщини присвятили щорічну конференцію в Дніпровській політехніці. Образне слово Придніпров'я. Відзначаючи його надзвичайний талант, внесок в розвиток української літератури і культури нашого Придніпров'я і взагалі України в цілому, наші студенти вирішили провести наукову студентську конференцію, відзначити його внесок в українську культуру. Вона об'єднала навколо себе різних людей, насамперед студентів. Студентів технічних спеціальностей, студентів-філологів і аспірантів. Вперше до конференції долучилися іноземні студенти. Завдяки їх роботі вірші Миколи Миколаєнка зазвучать китайською та французькою мовами. Народові твоєму вічно живі китайською мовою. Ці звуки є так, німенда жемі юнгюя ходя. Я взагалі дуже люблю Україну. Україна для мене – це вторая родина. І тому, коли є якісь конференції, які на українському, або які представляють Україну, я люблю просто ходити і участвувати, і представляти мою країну теж взагалі, тому показати наші традиції і як ми поємо. Разом зі студентками першого курсу Басам виконав найулюбленішу пісню Миколи Миколаєнка – «Чорнобривці». У програмі конференції 14 наукових доповідей від студентів. Вони досліджували своєрідну лексику поезії Миколи Антоновича, її літературознавчі та мовні аспекти. Восьмитомник його поезій має назву «Віща зоря», «Зоря замцерла». Чи знаємо ми, що означає замцерла, яка це зоря, вечірня чи вранішня, що, власне, вкладав це Микола Антонович, то ми сьогодні будемо говорити на нашій конференції. Атмосфера на конференції незвично затишна, як для наукових заходів. Викладачі та працівники університету ділилися зі студентами своїми історіями знайомства та спілкування з паном Миколою. Не всі поети романтики, є дуже такі, знаєте, раціональні люди, гроші вміють заробляти, рахувати, а ви були з ними такі, для яких гроші не мають значення. Ми, як і запланували конференцію, думали, що встигнемо, бо Микола Антонович трішки себе гірше почував, що встигнемо присвятити цю конференцію, щоб він почув нас. Ну, в планах це так залишилося, і тому ми проводимо заздалегідь. Анастасія Пернет, Тарас Іванов, новини 9 каналу.